хату у вигляді півкулі збудував для себе житель Петрикова Володимир Сеньків. Аби обігрівати її під час опалювального сезону, чоловік щороку купує дрова. Розповідає, на це витрачає приблизно 3000 гривень. Орієнтовно десь 2 складометри на сезон. Ну, залежно як палити, але палю так, щоб було в хаті там градусів 19-20, отак. Опалює весь будинок одна піч. Її Володимир розпалює раз на добу. Палимо тільки приїжджаючи з роботи, тобто десь година шоста, коли приїжджаємо з роботи, то ми пропалюємо десь до години так десятої. Діаметр будинку 7 метрів. Є 2 поверхи. Верхній має площу 35 квадратних метрів. Тут 2 спальні, розповідає Володимир. В одній кімнаті це, скажімо так, поки що гостинна. Тут, якщо приїжджають гості, то можуть переночувати і внизу, і наверху. А в другій кімнаті це, типу, наша з дружиною спальня. І тут ще в куточку це гардероб. Отак. Площа ж першого поверху 50 квадратних метрів. На першому поверсі це так, типу, як оглядова, скажімо, оглядовий такий коридорчик, коли можна панорамні вікна собі гарно побачити природу, надихнутися зранку. Тут в нас невеличка, ну, вітальня, камін. Отут в нас кухня. Кухня, умивальник, холодильник. Це варочна. В нас все, правда, на світлі, газу немає. Готує Володимир на електричній варильній поверхні. Електроенергією будинок забезпечують сонячні панелі, які встановив декілька місяців тому. За обладнання та роботу він заплатив 3200 доларів. Це в нас є інвектор, який переробляє сонячну енергію в звичайну. А тут в нас в цій тумбочці, що ви думали, акумулятори, які зберігають енергію на ніч. Це 2 акумулятори. Тут, по ходу, в нас є 4 кВт. На випадок, коли погода похмура, в підвалі є генератор. Це в нас є генератор, який теж зараз кажуть, що треба мати його в приватному будинку, для того, щоб, знову ж таки, щодо світла, будь-який момент можна би було компенсувати. Зараз набагато рідше вже використовую, ну, останнім часом, то хвилин 20 я його використовував. Вчора, коли було дуже дощ, і то, щоб компенсувати сонячні панелі, для того, щоб підігріти бойлер. Стіни підвального приміщення зроблені із пляшок. Це обмурований, скажімо так, фундамент. Він, я би сказав, він утеплений просто пляшками. Звичайні пляшки з-під пива. Це утеплення, по-друге, щоб не затікало. Воно, між іншим, тепло, бо коли сонце попадає, пляшки нагріваються і вони віддають тепло туди. Загалом на зведення такого будинку пішло приблизно 10 тисяч доларів, розповідає Володимир. За його словами, будували хату 4 місяці. Вирішили зробити такий дім, бо хотіли зекономити на будівництві. На початку був ось такий в нас варіант, це таких трикутників, які складалися. Тоді ми огортали плівкою, це паробар'єр. І тоді на цей паробар'єр ми набивали отакі з ОСБ трикутники, вирізали, і для того, щоб можна було середини утеплити і зверху зробити покрівлю. Тоді ми, от, бачите, такий варіант. Це вже потім ще одною чорною плівкою ми накривали для того, щоб перед бітумною черепицею. Стіни будинку заповнені мінеральною ватою. Директор наукового парку «Інноваційно-інвестиційний кластер» Григорій Химич каже, будинок у вигляді півкулі буде менше охолоджуватись під дією вітрів. З точки зору аеродинаміки, теж, в принципі, менший вплив вітрових навантажень, особливо, коли от холодну частину року там вітер огинаючи такий будинок, він, коли пряма стіна, то він досить серйозно його охолоджує. Коли така, він практично це є скользящі потоки, які менше впливають на охолодження самих стін. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.